вся Россия преступники, чтобы допустить такую страшную, просто страшную войну. Жить просто невозможно. Живем одним днем. Нету никакого будущего, получается. Очень хочу, чтобы это все закончилось. Життя продовжується, треба якось рухатися. І з кожним днем все хуже і хуже. 19 листопада 2024 року – тисячі днів, як триває повномасштабне вторгнення. Одеська життя запитала одеситів та гостей міста, як за цей час змінилося їх життя. Ну, я є волонтером фонду і ще до війни працював, тому наше життя змінилося тільки в тому, що ми тільки масштабувалися допомозі військовим громадянам, які є тут на території. Тому десь для дітей бачу, що в них є вже маленький ПТСР, кожен раз, коли лунає сирена, вони біжать до нас, і це для них, я бачу, що не для нас працює. Я іноді виїжджаю в якісь локації, і десь там щось бахне, я бачу, ну, я десь підсвідомо, але я реагую для того, щоб шукати рішення, як реагувати правильно. Ну, змінилося в погану сторону. Я з не з цього міста, я з Херсонщини, і у нас дуже там важкі обставини. Дуже погано. Мені не подобаються ці підвищення цін і взагалі. Дуже змінилося, тому що я не можу планувати своє подальше життя. Я не знаю, що буде завтра. Я розвівся, поругався з сім'єю і живу з ребенком-інвалідом. Я сам військовослужбовець, який проходить службу виконання в зоні бойових дій. В принципі, як змінилося. Не особо дуже сильно, то що реально дуже проблематично, бо тому що дуже мало часу проводжу вам з сім'єю. Потеряла роботу, потеряла двох рідних близьких людей. І можете себе представити, як все було дуже складно скручити. Все время, в течение этого времени, напряжение нервное, напряжение. Все время думаешь о том, как там ребята, когда твои знакомые там, когда погибали свои. И все время в этом напряжении ты живешь. Самое главное, чего он добился, это их правитель Путин, это к ненависти к России, которой у нас никогда не было. Я, например, вообще жила, я имею в виду телевидение, все в российском, а теперь это, я считаю, что это преступление вообще, смотреть Россию, смотреть, это преступники. Изменилось не на кращую сторону. Ну как изменилась моя жизнь? Моя личная жизнь не изменилась, я как жила себе, так и живу, переживаю. Дітей, внуків, заправники у мене, звісно. Як було, так і все залишилося? Ну точно не в іншу сторону. Одна печаль, коли все це безобразие закінчиться. Да, у нас діти теж за їхню судьбу, время йде, ми дивимося, нету ніякого будущого, виходить. Неуверенності в завтрашньому дні, нічого не. Для мир нужен для того, чтобы человек развивался, жил, а не война. Война только разрушает. Звичайно, вже змінилось. Я взагалі з Сум. У мене там дочка, онуки. А маленькі онучата вони вже бояться оцих обстрілів. Що сказати? Що-то хорошо є, і що-то, ну, щоб сказати, дуже хорошо, звісно, ні. А що терпимо? А ще є добре. Над нами спокойствие есть, все-таки в нашем городе еще. Спасибо Богу. Ой, ну конечно, мы с Херсона. У нас ни жилья, ничего нет. Конечно, изменилось сильно. Ну, у каждого, по-моему, в этом в Украине поменялось и мнение, и жизнь, и уровень жизни. Очень сильно у всех поменялся людей, особенно последние полгода. Изменилось, потому что цены ударили по карману. Постоянні вот эти завивання сирени, це по нервам б'є ночі, практично не спим. Друге питання. Скільки, на думку одеситів та гостей міста, буде тривати війна? Хочемо, щоб якнайшвидше закінчилося, там як Бог дасть. Про це молимося і щось робимо для цього. Скільки тривати, не можу сказати. А хочеться, щоб все вже скінчилося і повернутися додому. Ви знаєте, ми... Ну, был такой период, что мы предполагали, что, ну, что и когда может закончиться. На зараз вообще даже никакие мысли уже не приходят в голову. Не знаю.
Нет, меня, не знаю. Є люди, які кажуть, що активна фаза закінчиться в цьому році, але я не бачу ніяких таких дій, що призвело до закінчення війни в цьому році. Без мата не можу відповідати. Я це відповідати не можу, але я сподіваюся, що з часом закінчиться. Не можу навіть предположити, тому що много версій, але мало правди. Я вважаю, що повинно закінчитися. Не може бути столько. Люди ніхто не витримує вже. Году 27-го закінчиться. На мою думку, скоріше, що це все закінчилось. А скільки буде тривати, це не від мене зависить. Україна сама не зможе. Треба, щоб весь світ допомагав нам. Пашко сказав, дуже хотілося, щоб вона закінчилася в найближчий термін. О, я думаю, що ця війна затяжна. Все зависить не від нас, а від них. Як договорятися, так буде, я думаю, добре. Ну, это не от нас зависит. Мы просим, чтобы как можно быстрее. Чем быстрее, тем мы будем более благодарны Зеленскому, чтобы это быстрее закончилось. А звідки политики не знают, а я знаю. А я буду знать. Я по телевизору сегодня слышала, что до конца ноября война закончится. Не, а я чула, что если прийде Трамп, то закінчиться війна через 2-5 місяців. Что-то думаю, что в этом году закончится горячая фаза, а в марте мы победим 25-го года.